Саша. Час пішов. Не вдається, не вдається, не хоче піддати за колоном. Пішов. І є по одному. Один за одним піднімає. Навіть на груди не ставить. Тримаємо, нікуди не біжим. Час іде. Тримаємо, тримаємо, молодці. Все. Дякую, Михайло. Місто Донець, підтримуємо. Ваші оплески. Пішов з карточкою 190 кілограмів. І руки не притисло, і підняти, це дуже, звісно, незручно. Бачите, 160 кілограмів, кілограмів для нього. Час пішов, Штадлер Олександр, ваші оплески! Держи! Давай, тримай! Є. Ваші оплески, цифра Володимир! Великий Березний! Тримає Вова! Пилипяк Олег, місто Львів! І тримає! Тримає! Давай, Олеже, тримай! Йому дуже важко, повірте! Все, рука не витримала. Гнівається на руку свою.